Події Революції Гідності та гібридна війна на Сході – тема, що стали рейтинговими в українському мистецтві за останні два роки. І це закономірна тенденція, кажуть місцеві літератори. Треба сказати, що події, які відбувалися у нас в Україні два роки тому, 2014 рік, події ці і трагічні, і героїчні, звичайно, вони мають своє відображення в літературі. І це природньо, що письменники, майстри слова відгукуються на них. І з'явилося чимало таких високого рівня і поезій, і поем. Видання на цю тему займають видні місця у книгарнях, особливо якщо якість поліграфії висока. Це оригінальний подарунок, що свідчить про суспільну позицію обох сторін, аналізують у книжкових магазинах. Ажіотаж я, звісно, не такий, як був 2014, одразу після Майдану, але книги все одно ці пользуються популярністю. Їх і беруть і на подарок, їх і беруть просто почитати. Такою літературою цікавляться незалежно від віку, переконують тут. Хоча ціни досить кусючі. Книжечки зараз якби не дешеві всі, взагалі то десь більше 100. Реклама дуже впливає на продаж книжечок. От аеропорт була представлена також. Так, 1+1 війна очима ТСН. А от якість такої літератури не завжди висока. Часто на темі спекулюють. Мушу сказати, що оця актуальність, ця така увага до тих подій народжує і деяке легковажне ставлення в деяких авторів. І от теж з'являються і збірники, і поетичні збірки, в яких ця тема звучить, але звучить, знаєте, так поверхово. Дехто відверто спекулює на цій темі. Аби об'єктивно оцінити суспільну подію, потрібну дистанцію у років 10, стверджують історики. Нинішня ж література про Євромайдан та українсько-російську війну цінна фактажем. Його осмислювати будуть і науковці, і митці ще багато десятиліть. Світлана Каретун, Максим Захарченко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.